Якою видається остання доба там? Ну, дивіться, у ворога є основна ціль, як не странно це звучало, захопити ключові точки, тобто дібратися до центру, дібратися до славнозвісного літачка, зробити селфі і по-бистрому втікти, щоб прозвітувати, що Бахмут взяти. Як ми бачимо, експерти, ну, наші хлопці всі підтверджують, що вагнерівці і всі інші деграданти зайняли на сьогоднішній момент тільки приватний сектор і його контролюють, тому що його легше зруйнувати, танки там працюють вправніше, на більшій відстані і так далі. Що стосується центру міста, великоповерхової забудови, і повністю контролює ЗСУ і відповідно НГУ. І ще хочу наголосити на тому, що Бахмут – це не тільки оборона самого міста. Оборона самого міста – це маленька частинка. Вся робота відбувається навколо його, починаючи з Курдюмівки, Кліщівки, закінчуючи Ягідним, Червоною Горою і іншими містами, які оточують Бахмут. Це, мабуть, більше 100 кілометрів боїв, 100 кілометрів траншей, окопів і так далі. Тому на сьогоднішній момент ворог, так, він закріпився в приватному секторі. Йому там легше було просунутися, але там ні за що ховатися, там їм важче буде закріпитися, окопи їх не спасуть. А на відміну від центра міста, багатоповерхової забудови, де вони розуміють, і так воно і є, що в кожному домі сидить наш бієць з РПГ, в кожному домі сидить снайпер, і ми просто будемо там відстрілювати. Ми зайняли зараз, і вже раніше підготували їх місяця з 2-3 зі сторони Часового Яру, фортифікаційні споруди, тобто це не тільки окопи, це і бліндажі, і все там перерито. І у нас там є панівні висоти, тобто нам звідтіля легше контролювати, в принципі, половину міста, яка нас, в принципі, на сьогоднішній момент і цікавить. Ну і ми бачимо, що успіхів ніяких немає. Я маю надію, і всі так хочуть, щоб у них останні сили вже залишали, щоб всі закінчувалися ті навали чмобіків і вагнерівців. Але побачимо, на сьогоднішній момент ми контролюємо і логістичні шляхи, які осталися, на жаль, тільки через Хромове, і ми контролюємо дороги, на які вони все ж таки не можуть виїхати. Я маю на увазі і дорогу на Константинівку, яку ми розчистили і трошки їх відсунули, і дорогу, яка веде на Слов'янськ, відповідно. Тобто все контрольовано, все нормально, я думаю, не тільки солдати, сержанти і офіцери, і вище командування розуміє на сьогоднішній момент важливість українського солдата для нас, для нашої перемоги, для нашої боротьби. І ніхто нікого кидати не буде. Я думаю, якщо буде така загроза, ну, прям неминуча, що буде оточення якихось частин, ми вийдемо звідтіля частини, і все буде нормально. Але на сьогоднішній момент таких предпосилок немає. Тому ми продовжуємо боротися в самому Бахмуті і в навколишніх селах і в маленьких містечках. Ну, зрозуміло, що своїх українці точно, на відміну від росіян, кидати не збираються. Але, пане Ярослав, з'явилася інформація, що вагнерівцям все ж таки вдалося захопити катакомби, так звані, це підземелля Артемівського заводу шампанських вин. Наскільки це взагалі виправдано, те, що вони стільки сил кинули для того, щоб захопити ці підвали, і наскільки воно корисно для них є наразі? Ну, по-перше, там можна зберігати боєкомплект і особовий склад, там може ховатися. Це буде дещо нам задавати деякого клопіту. Але все ж таки, я думаю, ми маємо на сьогоднішній момент і технічні засоби, і особовий склад для того, щоб вибити їх з будь-яких територій. У нас, крім того, будуть ще попереду катакомби заводу «Заря», на якому я мав честь боронити Рубіжне. У нас є катакомби заводу «Азот», який знаходиться в Сєвєродонецьку. Тобто у нас досвід роботи на таких територіях є, нічого страшного, ми їх виб'ємо, але це дійсно якась конкурентна перевага, тому що вибити з
гарно укріплених районів, де особовий склад може безпечно відпочивати в глибоких катакомбах, і там можна зберігати хоча б якийсь боєкомплект, який можна таскати в руках, це дійсно є перевагою. Нічого, раз так сталося, то будемо їх вибивати. У нас ще треба звільняти Соледар, там теж катакомби. Ну, ще дуже багато роботи, і ми її ініціюємося, дуже вправно робимо. Щодо заводу «Азом», досі немає фактично згоди в інформації, чи зайнятий він російськими вояками. Що говорять ваші джерела? Якщо інформації чіткої немає від нашого командування і від них, повірте, якщо б вони дійсно були. Я бачив декілька фотографій, які вони робили на фоні «Азону», підприємця, яке знаходиться в Бахмуті. Але якщо б це дійсно була правда, то були б не тільки фотографії і відео, були б уже і репортажі їхніх, ну, цих продажних журналістів, які ходять і знімають для них. Ну, ми вже таке бачили на «Зарі», ми вже таке бачили на «Азоті». Тобто там відбувалося, ну, ціле театралізоване шоу. Тому якщо його на сьогоднішній момент немає, і вже пройшло, мені здається, 2 чи 3 доби, то значить вони ситуативно мали там перемогу, закріпилися на декілька годин і не мають змоги навіть запросити туди журналістів з камерами. Тому я думаю, ця інформація не перевірена, ще треба почекати декілька днів, але я очікую не тільки їхнього відео, якого, звісно, не буде. Я очікую нашої повномасштабної атаки, коли ми виб'ємо їх зі всього Бахмуту, і з Бахмуту почнеться повномасштабна атака на в сторону і Лисичанська, і в сторону Донецька. Слава Богу, до Лисичанська там не більше 60 кілометрів, і Донецька не більше 80 кілометрів. Тобто у нас є можливість за добу дібратися до ключових міст Луганської, відповідно, і Донецької області. Це дуже хороші новини, пане Ярослав. Ми пам'ятаємо, як розгорталася контратака контрнаступу українських сил на Харківщині, коли там буквально за кілька годин наші сили могли подолати десятки кілометрів. Ми впевнені в тому, що колись настане той день, коли і на Бахмутщині так само буде. Але на вашу думку, чи готуються вони до цього загалом? Тому що ми вже звикли бачити якісь оборонні споруди лише на першій лінії, а що там в них за спинами загалом? Чи вони мають якісь резерви, я маю на увазі, вагнерівців, російські сили, так? Ну, дійсно готуються, тому що вони захопили наші підприємства, наші мобільні заводи по виробництву бетону і так далі, і так далі. Вони заливаються, що можуть. Але тут є одна відмінність від наших солдат. Якщо наші солдати – це герої, високомотивовані, високопідготовлені хлопці, то вони, на відміну від нас, коли вони бачать, що ми атакуємо, і у нас шаблі нагола, і ми з нашою харизмою, з козацькою звитягою, як характерники, йдемо в бій, то вони просто, навіть не збираючи свої манатки, просто дуже ліхо тікають від тіля, і вони готові тікати. А те, що вони повідомляють, що вони очікують якогось нашого нападу, ну, це краще, знаєте, якась психологічна техніка збіжання неудач. Тому вони вже попереджають своє керівництво, що ми готуємо атаку, і, якщо що, нам не вистачає боєприпасів, не вистачає особового складу, і, скоріш за все, ми побіжимо. Тому вони готують своє суспільство, Путіна готують до того, що вони з цих територій теж підуть, а якщо трісне з їхньої сторони їхня оборонна така вежа, оборонна така лінія, як Бахмут, то там посипеться все. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Донецький напрямок. Ну, якщо хтось забув, нагадаю, що ми до сих пір стоїмо в Авдіївці, яка знаходиться там 20 кілометрів, може 25, я помиляюсь, від Донецьку. Я нагадаю, що Піски ми залишили, але Першотравневе, яке знаходиться, мабуть, в 15 кілометрах від Донецьку, все ще українське і контролюється нами. Я нагадаю, що Водяне ще тиждень тому наші хлопці атакували, і досить успішно. Це теж 10-12 кілометрів, це окружна дорога Донецька. Тобто у них загроз бути знищеними дуже-дуже багато, і особливо в цих псевдоутвореннях ЛНР і ДНР. Ми можемо їх розкрошити, ну, практично за тиждень-два. Нам просто треба опанувати ту техніку, яку нам передають, зібратися, помолитися і йти в бій.